нас в центрі на постійній основі є такі можливості для бізнесу – це консультації. Тобто на сьогодні у нас є як онлайн багато консультацій на нашому порталі. Також відбуваються консультації в нашому центрі, наприклад, це там консультації по стратегічному плануванню вашого бізнесу. Також є цікава ініціатива, яку ми організовуємо разом з мережею центрів інформаційної підтримки для бізнесу. Тобто це буде у нас вже там 8 числа будуть кілька експертів, тобто щонайменше 6 експертів, які будуть консультувати бізнес за різними тематиками, саме в офлайні. Тому консультація – це є така одна з таких можливостей, які є в нашому центрі для бізнесу. Крім того, є освітні програми. Тобто у нас завжди відбувається навчання, це майстер-класи, тренінги та певні освітні програми. Сьогодні однією з таких потужних і цікавих ініціатив, які ми запустили, є акселератор власне. Тобто ця програма, вона розрахована як для тих, хто хоче розпочати власну справу, хто хоче вдосконалити свій бізнес, тобто для підприємців, для бізнесу. Акселератор власне вже якраз стартував, вже можна подавати заявку на нього всім тим, хто бажає пройти цю програму. Тобто це буде дуже така цікава та масштабна програма для бізнесу, яка допоможе саме вдосконалити, запустити, покращити, масштабувати власний бізнес для підприємців. Ми постійно аналізуємо запити підприємців. Тобто ті, хто до нас звертається, ми аналізуємо їх запити, тому що змінюються їх потреби. І за рахунок того, що ми постійно реагуємо на їх потреби і на зміну в цих от запитах, в тренінгах, в майстер-класах, то так можна сказати, що є високий інтерес до того. Крім того, що у нас після тренінгу ви завжди можете звернутися за консультацією. Тобто у нас там на порталі близько 70 різних консультацій за різними напрямками, і це допомагає багатьом. Тобто навіть тим, якщо у нас тренінг для тих, хто тільки запускає власну справу, тобто після цього ви можете пройти там податкову консультацію, юридичну консультацію щодо там договорів, щодо співпраці. І це допомагає людям, тобто рухатись, ми їх не залишаємо. Щодо того, наприклад, акселераційної програми, у нас відбувалася, там відважно. І було, наприклад, мені було приємно почути, що багато хто з дівчат сказав, що це було кращим рішенням в їх житті, що вони прийняли це рішення і прийшли саме на цей проект. І це якраз ті дівчата, в яких були власні справи, в яких є власні справи, і вони працюють в нашому регіоні. Ми бачимо вже таку трохи зацікавленість і розуміння. Тобто є активні підприємці, які розуміють, що їм потрібно розвиватися, тобто що вони отримують нові знання, нові скіли для того, аби вдосконалювати і масштабувати свій бізнес. Особливо, наприклад, сьогодні також є так популярне таке поняття, як вихід на міжнародні ринки. У нас також була цікава програма щодо виходу на міжнародні ринки. Тобто є люди, яким потрібна підтримка, є люди, яким потрібно допомогти, наприклад, з виставками, розповісти про те, де вони з своїм товаром можуть прийняти участь, в якій країні, тобто які є виставки, як туди потрапити. Тобто є такі різні консультаційні моменти для підтримки бізнесу, і бізнес справді використовує ці можливості для себе.